Я хотів щось зробити для своєї країни. Я хотів зробити для своїх рідних. Я хотів захистити своїх близьких, захистити своїх батьків, захистити своїх оточуючих друзів, які в мене були. І якщо як говориться, якщо не ми, то хто? Старшина Максим Схаб'юк пішов на схід добровольцем, проте пробув там недовго. Вже за кілька місяців після чергового завдання у зоні АТО його загін потрапив у засідку. 1 вересня 2014 року поблизу селища Саханка на трасі Новоазовськ-Маріуполь отримав серйозні поранення. Його група, в якій він приймав участь, зупинила броньовану техніку російського агресора. Своїм відношенням, своєю позицією життєвою, своєю жагою до життя він відновився, пройшов реабілітацію і сьогодні він в нашому прикордонному однострої. Після численних операцій на батьківщині хлопця направили на реабілітацію до Америки. Зізнається, зцілили його не тільки умілі руки лікарів, а й кохання. Його наречена увесь час була з ним. Вона завжди в будь-яку хвилину, самі тяжкі операції, вона все принесла зі мною. Я їй дуже вдячний за це, тому що так як вона мене, ніхто не підтримує, самі розумієте, кордон дуже, різні пояси зі свої. Коли в нас був день, там була ніч, і з рідними, навіть з близькими було дуже обмежена кількість часу. Максима Схаб'юка нагороджено орденами за мужність та знак пошани. Нині у Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького йому вручили нагороди. Тетяна Присикар, Михайло Габрух для інформаційного випуску.